Сьогодні ми запропонуємо вам почитати новиночку, пригодницьку новиночку від української авторки Ірини Лазуткіної про «Єнотика Бо». Детальніше про саму книжку нам розкаже Богдан Колик. «Єнотик Бо» – це дійсно така класна історія, яка захоплює дітей, по-перше, пригодою, по-друге, тим, що тут дуже багато добрих, чемних, гарних персонажів, на яких можна рівнятися. Як на мене, кожна дитина може знайти собі улюбленого персонажа, і не обов'язково це буде, я скажу, єнотик. Тут є дуже класний кріт, дуже класний ведмідь, борсуки, і вони всі взаємодіють, всі ці персонажі дуже такі дійсно вічливі, дійсно виховані, кожен з них має якісь свої здобутки, хтось кращий в одному, хтось кращий в іншому. Як на мене, для дитини це дуже гарний приклад того, як, взаємодіючи з іншими дітьми, наприклад, ось цієї історії, досягати яких своїх успіхів. Це історія про наполегливість, це історія про те, як варто вчитися, це історія про те, як ми можемо досягнути своєї мрії, якщо дійсно будемо про це мріяти, і не лише мріяти, а й робити. Як це робив наш єнотик Бо, протягом всієї книги він розповідав дуже багато, він робив дуже багато кроків для того, щоб досягнути своєї мрії, хоча на початку його навіть не те, що забороняли йому це робити, але, чесно кажучи, ніхто з його рідних повноцінно не вірив в те, що йому вдасться політати і більше того стати пілотом повітряної кулі і постійно вирушати в далекі мандри і так далі. Хоча ми знаємо, що єнотики, якщо ми відкриємо там перші сторінки книги, ми дізнаємося, що насправді єноти, вони займаються тим, що все миють, все полоскають і, відповідно, вся його родина була задіяна саме в цій сфері, тобто в нього є дядько, який ремонтує пральні машинки, є також ще один родич, який робить ванни, або ще один, який займається виготовленням душових кабінок для жирафів. І насправді це дуже так весело, але от наш єнотик Бо вирішує стати тим, хто буде літати на повітряній кулі. І відповідно ось ця його мрія спонукає його не просто ходити в школу і вчитися, а робити значно складніші речі. Так, є дуже цікавий момент, коли він йде в бібліотеку і набирає цілу стопку книг. Він так і говорить: можна мені, будь ласка, всі книги, де є хоч щось про повітряні кулі. Йому видають цілу купу книг, і він готується, він вчиться для того, щоб скласти гарно іспити, для того, щоб досягнути своєї мрії. А далі нас чекає ще дуже цікава пригода, коли він все ж таки навчиться літати, і от його пригода, це буде як втілення мрії. І, чесно кажучи, як на мене, дуже гарно показано, що іноді мрія втілюється не зовсім так, як ми це очікували, а іноді це навіть виходить на краще, ніж ми могли самі подумати на початку про це. Але, як і всі наші художні історії, вона не вичерпується лише гарною художньою історією, пригодою. Тут дуже багато цікавого. Так, якщо ми відкриємо книгу, ми побачимо дуже яскраві ілюстрації, які допоможуть дитині сконцентрувати увагу саме на книзі, допоможуть їй розвивати увагу. От, наприклад, можемо подивитися, наскільки вони добрі і теплі. Також ми можемо багато чого дізнатися. Я не буду розповідати всі ті цікавинки, які ми можемо дізнатися, але, наприклад, однією з цікавинок буде історія про те, як передають на раціях або там, де поганий зв'язок, якісь позивні, тобто те, що позначено літерами. Ми отримаємо знання, за допомогою яких слів ми можемо передати те чи інше послання. І дуже цікаво, тому що, можливо, комусь з дітлахів згодом це стане необхідно в тій діяльності, які він обере для себе. Також ми вже помітили, що єнотик постійно, майже на всіх ілюстраціях, з кротом, це його друг, який насправді дуже погано бачить, але наш єнотик Бо дуже хоче, щоб він також подорожував з ним, і вони, як справжні друзі, постійно один одного підтримують. І ця дружня історія, як на мене, дуже корисна для дітлахів, тому що вони можуть побачити, що таке справжня дружба і до чого вона може призвести.
Тож мрійте і ви, і втілюйте власні мрії разом з близькими друзями. Рекомендуємо вам почитати новиночку про єнотика Бо.